Порятунку потребують і тварини. Ще один випадок жорстокого ставлення. Чоловік вирішив розправитись з безхатньою твариною. В Осипенківському мікрорайоні Запоріжжя місцевий мешканець на очах десятка неповнолітніх дітей дістав ножа та зарізав ним собаку. Що робити, аби покарати винного? Про це у нашій щотижневій рубриці «Собі на користь». Випадки, коли безпритульні тварини отримують травми від людини чи з її вини, не поодинокі. На прибудинковій території по вулиці Застафонська, 5, оселився безхатній хвостик. Коли пес з'явився у цьому районі, волонтери разом з небайдужими мешканцями почали шукати йому турботливу сім'ю. Але вже за тиждень, 25 грудня, у святковий день з собакою трапилася біда. Пес потрапив під гарячу руку невідомого чоловіка, що без причини вбив тварину ножем на очах у місцевих дітлахів. Те, що діти сказали, що він підійшов, спитав, чи ваша це собака, діти сказали ні, і він достав нож і пірнув її. Зооволонтери звернулись до поліції з заявою, яку, на щастя, зареєстрували в ЄРДР. Бо часто за вбивство чи каліцтво безхатніх тварин правоохоронці беруться неохоче. Але шкуродера поки не знайшли. А чи шукають? Люди вийшли на мітинг перед поліцейським відділком, аби висловити обурення. Діти, які там бавилися, вони бояться, вони дуже налякалися, вони плакали. Дівчинка була істерика, вони взагалі не зрозуміли, що трапилося, з чого це чоловік підійшов і з їх слов достав великий ніж і встромив собаку. Наразі в клініці проводиться ветеринарна експертиза. Причина загибелі тварини – ножове поранення у серце. Коли буде остаточний висновок ветеринарних лікарів, його долучать до справи. Зоозахисники та жителі Осипенківського району вимагають максимального покарання для зловмисника, як того передбачає закон про жорстоке поводження з тваринами. А це до 8 років позбавлення волі. Цей випадок не можна залишати без покарання. Якщо покарання, це я вже кажу як юрист, буде таким швидким і жорстоким, як такого потребує ситуація, вибачте вже, що я так обурено кажу, то тоді, мабуть, в іншому випадку така людина не зможе більш так поводитися з тим, хто слабший. На даний час вже проведено допит свідків. Слідство триває.